Щодо ситуації наразі на Донецькому напрямку, ми бачимо, що потроху-потроху, але позитивна динаміка для наших сил, вона зберігається. Хотілося би почути від вас деталі. Ну, по нашим відчуттям, так взагалі у нас там дуже великі успіхи, тому що за всі ці місяці, які ми були на обороні Бахмуту, ми відчували, що ну, дійсно рухається як живий організм передова, і поступки бувають на 50, на 70 метрів, на 100, і там навіть коли за декілька місяців ми просто відступали, тому що відступали, бо логічно нам не вистачало патронів. Хлопці, які вели бої, просто закінчувались на бої, вони були змушені для того, щоб зберегти своє життя, відступити. Але це було 50-70 метрів. І тут ми бачимо, що на деяких участках там і по 3, і по 5 кілометрів. Ну, це дуже-дуже суттєві. Це, звісно, не бігство, як було, як ми любимо це на Харківському і на Херсонському напрямку, і на Чернігівському, але вже, я думаю, близько до цього. Вони, звісно, будуть огризатися, бо вони там збудували цілу лінію редутів, фортифікаційних споруд, які будуть їм допомагати трошки закріпитися за територією. Але мені здається, що морально вони вже готові до нашого контрнаступу, і, відповідно, на сьогоднішній момент нам треба зосередитися, сформувати ударний кулак і просто дуже смачно вдарити по декільком точкам, які наше командування визначило для себе. Це не будуть випадкові точки, це будуть, я думаю, такі ріпери і моральні, щоб збентежити ворога. Ну, так же будуть і дуже потужні, я думаю, удари з РСЗО, з інших систем. І всі ми дійсно очікуємо такого знакової події – це руйнування Кримського мосту. Можливо, я щось зранку пропустив, він вже зруйнований, чи до нас новини не дійшли. Але оце було б для нас знаком того, що контрнаступ почався, тому що перекрито всі постачання, які вони відновили після нашої вдалої чи не нашої атаки в минулому році, щоб не відновилося постачання зброї, живої сили, харчів, води і так далі. Я думаю, ми їх там дотиснемо на всіх напрямках. Принаймні, мені здається, що вони вже до цього готові. Так, пане Ярославе, і в продовження теми Бахмута, і ще один такий момент хотілося б з вами обговорити. От ми спостерігали досить тривалий період, що і справді ворог більше 9 місяців, але потрошку великими силами кидав людей в бій, там наші хлопці їх ліквідовували, але вони просувалися там на 50-70 метрів, як ви про це сказали, і так і не змогли взяти Бахмут повністю. Зараз ми бачимо, що послідувала відповідь з боку наших сил, і як ви зазначали, 3-5 кілометрів – це справді дуже вражаючі території. Ми розуміємо, що це дається нелегко, що у важких боях наші хлопці просто вигризають цю українську територію, українську землю з рук російських загарбників, але от як така ситуація може вплинути на моральний стан ворога, коли, ви знаєте, вони довгий період билися, йшли, повзли і тому подібне, а зараз от наслідок успішної контрнаступальної операції з боку наших сил і вже там плюс 3, плюс 4 кілометри? Ну, мені здається, з психологічної точки зору, як і у злочинця, який повертається на місце злочину, як і у злочинця, який очікує, що його з дня на день, як то кажуть, запакують, і поліція чи міліція прийде за ним, і він все ж таки сяде, і він цього вже очікує. Я думаю, вони вже довгий період очікують не тільки. Раніше вони думали, що вони в полон якось можуть здатися, а зараз вони дійсно ну, без всяких перебільшень, я думаю, вони очікують, коли ми підемо в контрнаступ, і вони нарешті відійдуть. От у мене таке враження, що це основна їхня зараз мета, щоб виправдати ну просто небажання своє воювати. У нас є величезне бажання і мета звільнити нашу територію, яка нам просто вже свербить. А у них дійсно бажання нарешті не тільки не померти, а й піти з цієї території, яка їм приносить тільки смерть і біль. Пане Ярославе, ну і у продовження теми просування наших військовослужбовців у Бахмутському напрямку, власне, напередодні після цієї заяви Міноборони РФ про, так би мовити, тактичне перегрупування військ до Берхівського водосховища, запанікував Пригожин і заявив, що він ну, нібито боїться, що буде таке поступове оточення Бахмута. На вашу думку, наскільки це вірогідне? І він говорив про пануючі висоти на півночі, теж, що досить важливо.
Ну, ми пануючі від висоти на півночі і на заході ніколи не здавали. Там біля Хромого і на під'їзді до Бахмуту були не просто вирити окопи, а там цілі фортифікаційні споруди, такі потужні, і для того, щоб приховати і нашу артилерію, і для того, щоб там могли працювати танки, БТРи, БМПхи і так далі. Тобто ці висоти їм ніколи б не взяли. А що стосується, скільки там їм залишилося, ми пам'ятаємо, що в Сталінградській битві німецьким військам залишалося в Сталінграді 900 метрів, щоб оволодіти повністю місцем. І вони цього не змогли зробити. Тому навіть якщо вони зараз контролюють більшість місця, то зараз це може повернутися зовсім в іншу сторону. Я думаю, воно так і буде. Тому що ми використовуємо дуже робочу, дуже інтелектуальну і дуже красиву тактику. Ми нікому не розповідаємо про скупчення сил, які є. А ті, хто там постійно знаходиться, не дадуть збрехати, що навколо Бахмуту зосереджено не воюючими, а готуючимися до контрнаступу дуже величезна кількість. І от раніше там всі, хто приїжджали в гості, казали: «Боже, скільки тут солдатів, чи не можемо ми вдарити, щоб відтіснити їх від Бахмуту?» От я думаю, зараз прийшов момент, коли всі ті тисячі патріотів нашої батьківщини зможуть зібратися, вдарити і по Бахмуту, і під Бахмутом. Але я думаю, що по Бахмуту ніхто не буде працювати, бо там уже, ну, практично, на жаль, руїни. Будемо працювати по Кліщіївці, по Курдюмівці, по Озерянівці. Всі ці території, які ми, на жаль, зараз не контролюємо, де ще лежать наші полеглі хлопці, ми будемо звільняти, і все буде Україна, я впевнений. Пане Ярославе, ще один такий момент. Власне, була історія від російських так званих військових кореспондентів, які розказували про те, що от на передньому краю російські солдати були в окопі, на них виїхало два українських танка та кілька наших БМП, і в них не було жодного засобу там протитанкового ручного, ні ПТРК, ні щось на кшталт цього, навіть ручних гранатометів не виявилося. Про спорядження російських солдатів станом на зараз, чи відчувається якийсь певний дефіцит і техніки, і озброєння, яке є у них зараз на цій ділянці? По-перше, протитанкові засоби вже багато місяців використовують проти нашої піхоти, і у нас була з цим дуже величезна проблема. Тому що РПГ і СПГ, все, що було колись винайдено для боротьби з танками, з БМП, БТРами і іншими засобами механічними, воно все використовувалось по окопу, по бліндажам і просто по хлопцям, щоб знищити живу силу нашу і просунутися вперед, не дивлячись ні на що, для того, щоб взяти Бахмут. Тому ми і зустрілися, що все, що можна було підтягнути з собою, вони все тягнули з собою. Оті ж труби противотанкові, РПГ, СПГ, стаціонарні противотанкові гранатомети, в тому числі малу артилерію, так звану, 60-ки, 80-ки, ну, якщо у них є 60-ки, я не пам'ятаю, 80-ки, 120-ки, міномети, вони все тягнули. І зараз ми бачимо, що не в смислі у них там стволи погнулися від цього, але дійсно і на відео ми бачили, що наші бійці вже сміливо просто їдуть і чавлять їх прямо в окопах, і їм дійсно нічим відповісти. Ну, це про що каже? Про те, що закінчились ті, можливо, закінчились на даному напрямку ті мільйони засобів ураження, які вони надавали своїм солдатам, закінчились справні солдати, і ми скоро будемо так діяти по всій лінії фронту. Пане Ярославе, ну і ще цікаво, бачили ось буквально напередодні, Андрій Єрмак поширив відео розбитої вщент Мар'їнки. Розкажіть детальніше, з чого переважно гатять окупанти, що в них залишилося, ну і, власне, наскільки інтенсивні такі обстріли з їхнього боку? Ну, ми трохи логічно відволіклися на наш національний супротив в царині Бахмуту. Дійсно, Бахмут став для нас всіх не просто точкою на мапі, не просто вузлом, який веде до Слов'янська і до Дружківки і Константинівки, а став національним символом, фортецею незламності. Тому в цей час ми трохи забули про Мар'їнку, яка знаходиться, ну, не в передмісті, а дуже близько до Донецьку. А ворог тим часом там вів, як і під Вугледаром, дуже інтенсивні бої. І на сьогоднішній момент, на жаль, крім Маріуполя, ой, не хотілося б, щоб і Бахмут був такий, але Мар'їнка вже така, як Маріуполь, тобто це площина
яка просто засипана попілом, руїнами, в якій нікого немає, ходять бродячі собаки. Ну, все, як люблять росіяни, Алеппо номер 2 чи Алеппо номер 3, які вони тут вміють дуже робити. Вони ж не вправні в умінні воювати, вони вправні в кількості солдатів, в кількості снарядів і так далі. Мар'їнка на сьогоднішній момент не контролюється ворогом, але і Мар'їнки як міста на 2023 рік, я думаю, не існує взагалі. Так, пане Ярославе, бачили мої кадри ще кілька місяців тому, але вони вже і тоді були жахливими, і важко уявити взагалі, що ворог робить з Мар'їнкою, але розуміємо, що дотримується якраз таки своєї тактики випаленої землі, і ось це те, як воює російська армія. Це от обличчя російської армії, це зруйновані вщент українські міста, що вкотре доводить, що вони є виключно терористами, вбивцями, які повинні відповідати за свої вчинки. Пане Ярославе, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що ви робите і за те, що роблять наші хлопці та дівчата на передньому краї і всі ті, хто обороняють наразі нашу територію. Передавайте їм вітання і все, як завжди, під нашим відео у Ютубі, під нашою розмовою залишимо реквізити і закликаємо глядачів доєднуватися до збору коштів. Так, пане Ярославе, кажіть. Думаю, через декілька днів, максимум тижнів, будуть дуже гарні, цікаві новини, в яких будуть мурашки у всіх, хто вболіває за нашу перемогу. Чекаємо очікувати на хороші новини. Дякуємо вам. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку.